17 років колонії суворого режиму. Такий вирок оголосив сьогодні російський суд кримському татарину Енверу Мамутову. Йдеться про так звану справу Хизб-ут Тахрір. І ще трьох її фігурантів – Руслана Абільтарова, Ремзі Маметова та Зеврі Апсиїтова – засудили до 9 років колонії суворого режиму. Кремль визнав мусульманську організацію Хизб-ут Тахрір терористичною і тепер переслідує кримських татар за участь у цьому об'єднанні. Два роки тому, у травні, у Бахчисараї російські силовики провели низку обшуків і затримали чотирьох місцевих жителів. Жоден із них своєї провини не визнає. Адвокати планують оскаржити вирок окупаційної Феміди.